Різдвяна зустріч представників українських рад лицарів Колумба у Львові. 28 січня у Львівській митрополичій базиліці у спільні Пресвятої Діви Марії відбулася свята меса, яку очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, національний капелан лицарів Колумба в Україні. На початку святої меси архієпископ прийняв від польських лицарів Колумба світло надії, вогонь із невгасимої лампадки з каплиці Божої Матері Чинстоховської, який прибув із Ясної Гори. Це знак солідарності та молитовної підтримки поляків для України у час війни. Зі Львова цей вогонь вирушить далі до різних регіонів України, де діють осередки лицарів Колумба. Наша цьогорічна зустріч припадає у важкому часі, коли увесь народ, а в ньому і наша церква, переживає випробовування. Часом випробовування, звісно ж, є війна і її наслідки. В таких ось обставинах прийнято рішення проголосити цей душпастерський рік роком милосердя, роком великої всенародної солідарності, роком великої діяльності для досягнення миру, добра і справедливості. Але також і для нашої батьківщини. Генератори вони є дуже потужні, вони по 3,5 кВт, але вони так чином зроблені, що вони можуть бути запаралелені і маємо в результаті 7.